Ну, ми так, як і ходили до цих приходів, так і будуть ходити. Більшість прихожан, які ходять до тої чи іншої церкви, вони ходять не до УПЦ або ПЦУ. Ну, більшість. Є просто якісь там фанатично, які релігійно, от УПЦ, МП, я таких знаю. Але більшість ходять до відповідного батюшки, якого з ним комфортно, який їм зрозуміло, вони знайомі, і він йому підходить. Тобто, незалежно від того, УПЦ, не УПЦ. Я знаю багатьох, яким все одно до якої церкви ходити. Тобто, в залежності від того, де він знаходиться, він може піти і до греко-католицької, може до ПЦУ, а може до УПЦ. Угу. Тобто, вони на це не зважають. Але стосовно УПЦ, вони фактично, ця війна їх поставила на вибір, перед вибором. Або вони, і, до речі, це недавно, нещодавно казав Варфоломей, або вони визнають про те, що РПЦ не має жодного стосунку до православ'я. А це так. Тобто православ'я немає. Ну, є Божа заповідь – не вбий. А тут Кирило виходить, Гундяєв, і починає там заохочувати до вбивства українців. Ну, це вже порушення. І фактично вони просувають ідеологію руського міра, яка до православ'я не має жодного відношення. Тобто вони є таким релігіозною частиною департамент з релігії адміністрації президента в Москві, в Російській Федерації. І тут постає питання, або наша УПЦ говорить про те, що це є єретична церква, вона не має жодного відношення до православ'я, от взагалі жодного відношення до православ'я. Відповідно, що той же Онуфрій і УПЦ, Українська Православна Церква, з урахування виникнених обставин, є нащадком РПЦ і має право опікуватися всіма приходами на теренах, які належали РПЦ. І патріарший престол приїжджає до Києва. Це було запропоновано на рівні президента, на рівні Офісу президента? Ну, це ми розмовляли про це, але вони вибрали інший шлях – залишитись там, де він залишиться. Тобто у них був шлях забрати патріарший престол до України, до Києва, і сказати, що РПЦ не має жодного відношення до православ'я. І це сектантська релігія, сектантська, єретична релігія, абсолютно. Або інший, і самоочиститися. Але перенесення патріархату потрібно, щоб це визнав світ. Потрібно, щоб це визнали і інші, ми ж розуміємо, конфесії. Це судячи з того, що сказав нещодавно Варфоломей, це було кілька днів тому. Всесвітнє православ'я це підтримало. Угу. Ну, підтримало. Бо всім зрозуміло, що РПЦ жодного відношення до православ'я не має взагалі. Дивіться, важкі часи, і великі часи потребують великих рішень. Мати сміливість їх прийняти і виконати. Ну, як президент Зеленський, наприклад. Ніхто не очікував, а він все ж таки спромігся прийняти це рішення. Так само і до Онуфрія. Або другий варіант, який вони вибрали – знищити УПЦ. Фактично вони йдуть зараз шляхом по знищенню УПЦ. І, скоріш за все, якщо вони й далі будуть по ньому йти, не буде самоочищення, УПЦ як церкви в Україні не буде. З часом чи найближчим часом? Я думаю, найближчим часом, ну, до кінця 23-го року її вже в Україні не буде. Ну, це їх вибір. Поясніть, що значить не буде? Не буде, фактично, такої церкви, як УПЦ, не буде. Більшість приходів перейде там в ПЦУ і залишиться в ПЦУ. А УПЦ, можливо, десь якісь невеличкі приходи там залишаться, як така сектантська церква, або церква в екзилі, або малочисельна, або катакомбна церква, малочисельна, ніякого впливу на релігіозне і громадське життя України не маючи. Що буде далі з діячами УПЦ? З діячами частка з них піде за грати. Частка, велика частка священників піде до ПЦУ, частка просто втече в інші країни. Але ж з моєї точки зору, для України, якщо ми говоримо про Україну, було б краще для України, як і для держави, для її незалежності, та й для православ'я, було б краще, якщо б все ж таки УПЦ претендував і забрав патріарший престол до Києва. І все ж таки визнав, що РПЦ не має жодного відношення до православ'я. Але це їх вибір. Угу. ПЦУ можуть проголосити от патріархат нині? І тим паче забрати, виходить патріарший престол до себе. І тим самим ми і патріархат отримаємо собі.
а не митрополію? В тому-то і справа, що ПЦУ, на жаль, такої можливості немає. Вона обмежена тим томосом, який надан. Тобто це, якщо і можливо, це може бути прийняте рішення і новим томосом, я так розумію, Варфоломеєм. А от ПЦУ мало так, УПЦ мало таку можливість. Вони могли це зробити. У них інструментарій весь був на руках. Слабкі люди, виявилися. Слабкі, ні на що не варті, на жаль.